Say hello to camera. Та там ще дві. Come on, dragon. We are ready to jump on the fire. Fire on the sky. Ogni nuove, signore e signorine, сери і просто класні дівчата. Завше тікати трамваї, але водій трамваєм заходять. Так буде це, буде тільки драконкуватися. Після того, як буде дракон, у нас у крамниці на першому поверсі буде проходити буде геніальніша акція. Усіх часів народів. Усіновив, підову, тренів, сам, малий. Сім, сім, сім.